та Сергій впевнений, що йому боятися нічого, адже він точно вразить судді. Добрий день. Здравствуйте, як вас зовут? Привіт. Мене звати Сергій. У мене є дві пісні. «Sky» или «Авторская», знаєш? Може, «Авторскую» послухаємо? Я би «Sky» послухав. «Авторская любви». Давайте «Авторскую», Олег, ви ж любите о любви. Люблю, но уже просто уже якийсь конкурс авторских песен у нас тут. Вы уверены? Вы впевнены? На все 100, на все 100. Моя песня называется «Знаешь». Я очень люблю ее, и у меня от этого действительно мурашки по коже. Я на набережной, когда играл, я так кайфовал. Подходит к тебе человек, он просто достает из своего рюкзачка маленькую такую стопку денег. Вот так пальчики облизывают, достает 50, ложит и уходит. Говорит, классная песня. А я тогда в тот момент играл одну из своих просто. И меня это вообще, мне так это понравилось. Вполне нормально пою, и можно попробовать себя где-то в каком-то шоу, чтобы меня заметили. Конечно, давайте авторскую, давайте. Спасибо. Знаешь, чему я питаю твое имя? Тому що не бачив тебе я так багато днів. Коли дихання стає повітрям, коли поруч ти я відчуваю. Сомнамбулізм, є така болезнь, коли поєш, ходиш во сні. Не догорає, знаєш, як тебе я кохаю, знаєш, що я все пам'ятаю, кожен мій подих для мене останній, тому що... На-на-на, що ж такое-то? Ну, сьогодні снімем всіми. Як тебе я кохаю, знаєш, я все пам'ятаю, кожен мій подих для мене останній, тому що... Сьогодні день пєння, бляха-муха. Тому що тебе поряд немає. Поряд немає тебе. Кожен з нас пам'ятає, де і коли. Нет сил слушать это посредственное г***ну. Вильный. Спасибо, Сережа. А тим часом у полі панує напружена тиша. Щойно сюди увірвався Дмитро Шуров. Привіт! Як справи у вас? Супер! Ну, я за вас дуже рад, тому що у мене... Я не розумію, що я роблю в цьому кріслі. Какого я там сижу? Я прийшов сюди знайти людей, які так же горять музикою, як я, для яких це не пусті слова, розумієте? Які виходять на сцену і розуміють, що вони роблять. А не для того, щоб бабушка подивилася вдома, і всі вдома похлопали, і потім у них був безплатний проїзд в маршрутці пожизненно. Я краще був би у себе на репетиції, я краще лежав би зі своєю кошкою на балконі, ніж сидів і дивився на цей поток посередственності, який я тут наблюдаю. Я дуже хочу знайти людей, яким ця сцена потрібна по-настоящему, які без неї жити не можуть. Я вас дуже прошу, хочете, я стану перед вами на колені. Пожалуйста, пойте для своих детей, пойте для людей, которые будут смотреть вас через 20 лет. Пойте так, чтобы вам самим через 20 лет было не стыдно, и вы понимали, что вы сделали все, что могли. Я жду, пожалуйста, не разочаруйте меня, потому что... Thank you.
Что, Дмитрий? Да, Олег. Ты успокоился? Я так что-то подумал. Я абсолютно спокоен. У меня сегодня вообще было с утра волшебное настроение. Конечно, он был неправ.